Німеччина хоче спецтрибунал для вищого керівництва Росії. Така заява пролунала у символічному місті Гаазі із вуст головної дипломатки країни Анна-Лени Бербок. До Гаагі міністерка закордонних справ Німеччини приїхала, щоб обговорити перспективи притягнення Росії до відповідальності за агресію з керівництвом Міжнародного кримінального суду. Після зустрічі і переговорів Бербок запропонувала такий формат – трибунал, що буде не заміною, а доповненням до МКС. Спеціальна інституція – не найкраще рішення, але воно нам потрібне, оскільки в міжнародному праві є прогалини. Бербок пропонує трибунал, який би спирався на українське кримінальне законодавство, базувався за межами нашої держави, фінансувався міжнародною спільнотою і складався з суддів та прокурорів з різних країн світу. Для мене та багатьох інших важливий міжнародний компонент. Те, що ми створюємо, має бути підтримане якомога більшою кількістю людей у світі. Створити спеціальний трибунал вже давно пропонує Україна. Майже два місяці тому на конференції міністрів юстиції країн Великої Сімки у Берліні у його необхідності колег переконували очільник українського Мін'юсту Денис Малюська та генпрокурор Андрій Костін. Наша пропозиція як України, як держави – це створення спеціального міжнародного трибуналу для покарання злочину агресії щодо Російської Федерації, я маю на увазі щодо вищого та військового та політичного керівництва Російської Федерації, на базі міжнародної угоди. Такі прецеденти були в минулому, це цілком можливо. Це для головне для цього це політична воля. Тоді, у кінці листопада, цю ідею підтримували 8 держав. Скільки їх нині невідомо, утім точно значно більше. Сьогодні за голосно виступила Німеччина. Нещодавно створення спецтрибуналу підтримала Франція. Відповідну резолюцію ухвалила Національна асамблея, нижня палата французького парламенту. За і Нідерланди, ба більше, влада країни готова розмістити цей спецтрибунал на своїй території. Про це ще кілька місяців тому повідомив міністр закордонних справ Вопке Гукстра. В офіційного Брюсселя інша пропозиція. ЄС пропонує створити для розслідування та переслідування злочину агресії спеціальний суд за підтримки ООН. Про це заявила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Росія повинна заплатити за свої жахливі злочини, в тому числі за злочин агресії проти суверенної держави. І саме тому, продовжуючи підтримувати Міжнародний кримінальний суд, ми пропонуємо створити спеціалізований суд за підтримки ООН для розслідування злочину агресії. Ми готові розпочати співпрацю з міжнародним співтовариством, щоб отримати найширшу міжнародну підтримку для цього спеціалізованого суду. На якому етапі зусилля різних країн та організацій з притягнення Росії, її керівництва та росіян до відповідальності, стане зрозуміло у березні. Весною у Лондоні відбудеться масштабна міжнародна конференція з цього питання. У ній візьмуть участь міністри юстиції з різних країн світу, авторитетні юристи, судді та прокурори. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.